когда проводилась разбір польотів слідчою групою, я розкажу тільки про один факт. Саме такий, я в той момент, чесно кажучи, прожив друге життя. 21 числа, вже 21 числа, почали накопичуватися мітингувальники без вогнепальної зброї по рубежу барикад. Я про це доповів командувачу. Командувач наказав мені відходити на адміністрацію президента з метою недопущення кровопролиття. Я переб'ю, уже на той момент був мораторій. Мораторій, так. Значить, група чотирьох моїх військовослужбовців ривком під стіною вулиці Інститутської будівель побігла до вулиці Банкової. Цей момент від будівлі, яка знаходиться за кінопалацем, ми не зрозуміли, звідки був проведено постріл. З тієї сторони прилетіла куля, слава Богу, нікого не вбила. Я скажу свою якби суб'єктивну думку з цього приводу. Будь-якими способами хтось намагався втягнути нас в різанину. Так, а хто по людях стріляв? Дивіться, на нашу думку, дійсно є третя сторона. Хто ця сторона? Невідомо. Єдине, що як доказ, що ця сторона була, ви всі, мабуть, напевно бачили той ролик 41 хвилини щодо події на Інститутській. І там є момент, коли четверо майданівців спрятались за парапетом, як я називаю, за стінкою. За стінкою, півтора метра висотою. Зі сторони Кабінету міністрів? Там дуже добре зрозуміло. Ви можете подивитися цю плівку в цей момент, ви можете вийти на це місце і пересвідчитись, що ні з якого боку, зі сторони Банкової вогонь не можна було вести по ним. Ні з Кабміну, ні звідки не могли вести вогонь, тільки ззаду. І цих чотирьох одним за одним просто положили. Тобто вони стояли, ззаду була тільки готель «Україна». Хто це був? Ми не знаємо звідки. Тобто ви, власне, не бачили, да, цих снайперів інших? А скажіть, будь ласка, хто ще, крім вас, там працював, які снайпери? Я думаю, що ви маєте знати, можливо, якими чином. Була підтримка підтримки 7 снайперів. Якщо можна, я утримуюсь від коментарів. Я хочу зараз говорити лише за свій підрозділ.